Вітаю всіх, це Олексій Кроли. Ось нарешті настав той час. Ось дивіться, як Бондар прокачався. Так. Може його час вже купляти. Чи у нас свої прокачані вже добрячі є. Хай грає за Шахтар. Бачите, як гравці, готовність гравців грати. Довго думав, чи поставити Попова. Ізобарного, але вирішив таки лишити Матвієнка. Бурда теж готовий, але втомлений. Трохи більше, ніж Матвієнка, і в нього стаміна гірша. Циганков, на жаль, не зіграє. Ви бачите, втомлений, а так... В принципі, Морена адекватна заміна. Ось Супряга. Так, Сен. Напевно, так. Якщо потрібно буде його поставити на заміну, бачите, в Шахтарі. В принципі, бойовий склад. Хто там під нападниками? Роберто Лопес. Ага. Міцний захист і добрячий напад. Центр теж ні в року. Хіба що лівий фланг. Трохи тойва, але він, напевно, дуже швидкий. Ну що ж, побачимося на полі. Так, я не скалімпійський. Стане свідком нашого тріумфу або ж поразки. Чомусь мені здається, нічиєї не буде, оскільки ми пообіцяли виграти. Склади якраз зарядження на боротьбу. Тож буде. Компромісу не буде. Хіба що буде переколомна гра, як от Торіно у нас була. До останніх секунд. До речі, було б непогано. Не найгірший результат. З точки зору видовищності, звісно. Вирішив ще показати. Yes, here's hoping for a fully committed contest, Peter, with both sides exercising controlled discipline. If the right spirit is in play, we can hopefully steer clear of Джетсон. Challenges and enjoy a partner Степаненко в центрі. Ну, всі решту знають, Шевченко на воротах. It doesn't come much better than this, does it? Так. Показує нам захисника, нападника. І головних плеймейкерів своїх команд. Добре, хоч не віддав відразу суперника. Як він все любить робити. That is terrific skill. Oh, good ball. Bezos. Ах, Безос, трохи повільно. Що? Як? В Безоса влучив м'яч, чи що? Шапаренко добіг, я знав, що так і пас може бути. Місяць Джуніор майже перехопив. І тепер Шепелов перехопив. Морена, ну. Сенко би, я думаю, краще зіграв. Капець.
Морайс пробачає. З лівої пробив. Bezos. Anything, Jim, to pick out of these early exchanges? Well, both sides seem happy with the patient approach for now. Still, oh, shooting chance! Yeah! He misses, Junior. Акробат зняв такий собі. Мав би вичати. Шахтар, бачите, поставив напад. Тайсон. Tried to play it through. Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on. And it's Bezos. Так, пес. Два гравці його причепили арбітром. А тут та, відразу ж, ну звісно. Тут відразу фол. Бачите, на чим буде симпатія арбітрів сьогодні. Still await the first goal. Bezos. Oh, no, that's not the ball he wanted. Капец. Це так боротьба в центрі поля. Дивіться, м'яч не тримається вже жодної з команд. Та що ж таке? Chance to break. That's clear cut. It's a free kick. Що, Матвієнко фол? Чи жовта? Капец. Лякають от нас. Бейзус. Венісіус Джуніор. Та куди ти віддав, йобака? Я ж туди в заміс намагався віддати. І все. Все на що ти здати. Бондар там вигравав позицію. Морено. Нічого кращого не знайшов. Frustratingly, it is 0-0. Possession lost. Кінджора не пускає. І, до речі, цікаво, мені здалося, з Кінджора пішла, але цього разу арбітри на нашому боці. Balls out on the left now. Lovely bit of skill there. Good defending, albeit from an unexpected source. I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defense. I think, you know, any good team really, your striker should be the first line of that defense, and he's delivering. Перший тайм. Шахтар більше бив, навіть влучив в раму воріт. Ну що ти утворяєш, Безус?
Look, some of the scrutiny is a bit over the top these days, and you're damned if you do and damned if you don't. But he really didn't help himself. His decision making was puzzling, to say the least. Stepanenko could move up a gear here. Давай, супра, вірю в тебе. And he's away. And the... Yeah! Небеса. Держання в колінах, але так і проштовхує під стійку. Дивіться, бігати навчився і забивати теж. І що, зрівнюється з Цанковим. Але головне, що забиває в якій грі. Приречено впав Шевченка. І Шахтар став жертвою своєї ж тактики. Half-time has been a blessing for this team. You know, what a great start to the second half. That always looked inevitable. The defense dealt with that really well. Now the counter. Talk about singling someone out. Well, they would seem to have made the right choice. Tries a shot! Эх, супряга розігрався. It's easy to say it, but difficult to stop it when дивіться, що він Сміт Джуніор витворяє. Та й Миколенка теж непогано. Ну тут вже... Та, майстерність голкіпера. А хто у нас лівоногий? А, Миколенка ж. Підміняє Цянкова у вільний час. Морено, морено. Якщо висота нормальна, то вже то напрямок не задався. Дивіться, як високо виходить Миколенко. Що ви робите? Капець, ну що ж ви робите? Йобаки. Ну те капець. Фернандес якраз забиває. То я казав, що найменше рейтинги здавалося. Найменше треба остерігатися. Дивіться, який капець у захисті. Найкращий захист минулого сезону. Почалося, не можуть м'яч виграти. Ну, куди ти виходиш? Так, що, випустити Цянкова? Капець. Ой-ой-ой. Goes direct to the front line. Long ball, but not especially accurate. Pass needed to be better than that. Та йош! Ну капець. Динамо Киев showing a good level of intensity. They're calling on all their resources. Зараз заміни робити, супряга. Трохи вмер. Всі трохи вмерли. Може коноплянка таке.
Зробимо стандартні заміни. Що Родрігес каже? Що він готовий. So here comes the substitution. Well, he's worked so hard for his side. Треба було Морено залишити. Замість Безуса. Степаненко. Over to the left. Шахтар завівся. Бачите свою гру. Знайшли. With a good steal, well played. Oh, well intercepted, really alert to the danger. Не вийшло втікти, як у супряги. Out to the right. He's making good use of his strength there. Just refuses to be out-muscled. Well, both sides. That's a foul. Caprice. Decision for the referee. Останні секунди. Річ Безус. Коноплянка. Коноплянка, бляха. You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late steal here. Ех. Йо. Four extra minutes. Well, they're supposed to be chasing a goal, and yet there's no urgency or sense of awareness. They've got to wake up. Так, КПС, ти можеш пас віддати чи ні, йобак? А, Родрігес. Таке нічия. Я обіцяв, що не буде нічиєю, але вона сталася. Ну що ж, не найгірша гра, але могло бути краще. Лаціо приграла Аталанту. Ювентус Рома. То очолює. Ага, Мілан програв. Ми залишилися на своїй позиції. А ми могли... Ні, напевно, не могли, але могли наблизитися до однакового числа очків з Міланом, Ювентусом. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, українське класичне вам сподобалося. На цьому все. Вболівайте за наших.